Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді антивібраційні підставки для пральної машини. Підставки виготовлені з резини. Резина м'яка в міру. Загальний діаметр 10 см. Внутрішній діаметр 4 см. І товщина приблизно 1 см. Резина з досить різким запахом, але думаю, з часом він пропаде. Купував через те, що машина останнім часом почала стрибати під час віджиму. Напевно, причина в амортизаторах, які з часом треба буде замінити. Після установки антивібраційних підставок прав біля 8 разів. Включав на 1200 обертів, на 800. Вібрація трохи є, але машинка стоїть нерухомо. В загальному дуже корисна річ. Жалкую, що не придбав раніше. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалося чи було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.